9 лютого у Палаці спорту в рамках Всеукраїнського суспільного форуму «Відкритий діалог» відбувся виступ Петра Порошенка. Серед тих, хто взяв участь у форумі – Віктор Бронюк та гурт «Тік», акторка Ірма Вітовська, герой України Ада Роговцева, режисер Ахтем Сейтеблаєв та поет – герой України Дмитро Павличко. Два роки тому я і мої колеги долучилися до відстоювання квот на україномовний продукт на телебаченні. Я хочу подякувати всім депутатам, які розробляли цей законопроект. Я хочу подякувати всім депутатам, які проголосували за цей законопроект. І я хочу подякувати президенту за те, що він підписав цей законопроект. Отут Вадим виступав, хлопчик, солдатик. І їх багато таких хлопчиків. Він захищений уже зараз, бо армія стала іншою. Я хочу нагадати слова одного братського народу, який багато сторіч виборював свою батьківщину і кожного разу при зустрічі казав: «Наступного разу в Єрусалім». Як кремле, як кримський татарин, хочу всім нам побажати наступного року в Бахчисараї. Тому що Крим – це Україна. Слава Україні! На зустрічі виступив і уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко. Для мене, як учасника бойових дій, особливо важливо, хто завтра буде нашим головнокомандуючим. Тому що я бачив нашу армію 2014 року, як вона розвивалася. Я знаю, яка вона сьогодні. Петро Порошенко прозвітував про 5 років своєї каденції. Найголовнішим досягненням чинний президент вважає зміцнення фундаменту українського народу – армію, мову та віру. Створити армію ми створювали. Не було раніше. Звільняли території. Нарешті забезпечували єдність країни. Боролися і перемогли в боротьбі за незалежну церкву. Розпочав зустріч глава держави із повідомлення про подію, яка окреслила стратегічну перспективу українців на десятиліття вперед. За цю ініціативу президента у Верховній Раді проголосували 344 депутати. І відтепер курс України на повномасштабне членство в Європейському Союзі та НАТО закріплений в Конституції України і має силу не просто закону, а основного закону. Петро Порошенко каже, важливо розвивати економіку та рівень життя в Україні. Особливу увагу варто звернути на 5 напрямків. Агропромисловий комплекс, IT-індустрія, машинобудування і індустріалізація, логістика, туризм. В останні роки спостерігається і ріст агропромислового потенціалу країни. Минулого року Україна зібрала понад 70 мільйонів тонн зерна. Це абсолютний рекорд. Нині ми стабільно входимо до 10 найбільших світових виробників зерна, чого раніше не було, і до трійки найпотужніших його світових експортерів. Йшлося і про модернізацію української транспортної інфраструктури, зокрема розвивається ринок авіаперевезень та лоукостерів. Минулого року ми вперше за роки незалежної України відкрили Бескідський тунель, який найбільший інфраструктурний проєкт. І сьогодні більше 60% експортного напрямку залізницею буде йти саме через цей тунель. Аеропорт Бориспіль минулого року, 18-го, прийняв майже 13 мільйонів пасажирів. Цього ніколи не було. Вражаючий прогрес демонструє аеропорт Львова. Нова злітна смуга будується в Одесі, в Дніпрі. Що важливо, зараз Україна вже позбулася газової залежності від Росії. Ми не маємо купувати газ в Росії. Ми взагалі не маємо купувати імпортного газу. Нам має вистачити газу українського. І я пишаюся, що під моїм президентством за останні 5 років Україна нарешті спригнула з газової голки Кремля, корупційної і дуже обтяжливої для українського бюджету, української економіки. Наголосив Петро Порошенко і на тому, що важливо розвивати туризм, який є колосальним ринком заробітку для малого та середнього бізнесу. Євробачення 2017 року
Фінал Ліги чемпіонів в Києві показали, що Україна навіть в умовах російської агресії може бути гідним господарем спортивних чи культурних подій високого міжнародного рівня. Під час форуму обговорили і перспективи та напрямки розвитку країни.